21 червня пройшли засідання конкурсних комісій на заміщення вакантних посад директорів трьох загальноосвітніх закладів Прилуки – шкіл номер 6 та 14 і гімназії номер 5. З трьома цими директорами закінчується контракт і відповідно до положення про конкурс, якраз сьогодні і відбувається конкурс на заміщення цих посад. Приймають участь тільки по одному учаснику. Проведення конкурсного відбору на плечах спеціально створеної для кожного претендента конкурсної комісії. У складі кожної з трьох – по 8 чоловік. Це представники батьківського комітету, учительського комітету, профспілки, депутатського корпусу і від методоб'єднання директорів навчального закладу. Цьогоріч серед претендентів на посаду директорів – чинні керівники. Очільниця школи номер 14 Людмила Ященко, директор спеціалізованої школи номер 6 Олександр Колесник та директор гімназії номер 5 Наталія Бурлаку. Всі учасники конкурсу мають пройти своєрідні випробування. Конкурс буде проходити по трьох, скажімо, таких номінаціях. Це на знання законодавства, ситуація буде надана письмова відповідь директора. І третя така номінація – це презентація перспективного розвитку навчального закладу. За результатами виступу директора комісія наша оцінить, є критерії оцінювання. Після цього буде проведено засідання по підведенню підсумків. Ну, скажімо так, обираємо, підводимо підсумки голосування нашого, відкритим способом проходить. І через два робочих дні комісія оголосить результати сьогоднішнього засідання. Щодо критерії оцінювання, вони для кожного з претендентів стандартні. Кандидатам є критерії оцінювання, тестові завдання оцінюються максимально 10-бальною оцінкою, 5 питань по 2 бали кожне, і ситуація від 1 до 3 балів. І перспективи розвитку представлення директора від 1 до 5 балів. Середнє арифметичне сумується, виводиться бал. Результати конкурсу будуть відомі найближчим часом.